Добрий вечір, шановна громада. Я насамперед хочу подякувати вам за вашу громадянську позицію. Я хочу, щоб ми згадали, що громадянин – це не позначка в паспорті, це не політологічний термін, це не якась пафосний вислів. Це коли ви можете змінювати цю країну, коли ви знаєте, що ваш президент вас не обдурить, коли ви знаєте, що цей парламент по совісті, як обіцяв, коли йшов на вибори, буде виконувати свої обіцянки. Я хочу нагадати, що тут ми стоїмо не через те, що нам немає чого робити вдома у четвер увечері, чи через тому, що хороша погода, а через те, що цей президент і цей обраний парламент нам обіцяли і антикорупційний суд, і новий виборчий закон, і зміни до Конституції про недоторканність. Я можу назвати ще десятки законів про посилення функцій НАБУ, про посилення відповідальності про порушення виборчого законодавства, про оновлення Центральної виборчої комісії, які вони сидять там уже понад 5 років, про оновлення Рахункової палати, про законодавство про викривачів. Ще є десятки законів, які вони нам винні, бо вони нам обіцяли. Але їх сьогодні немає, і саме тому ми прийшли. Давайте підведемо підсумки, що ми сьогодні домоглися. Це не тільки закон, який відправили в Конституційний суд. Це не тільки провалені виборчі закони. Є ще три речі, надзвичайно важливі, які я хочу, щоб ми розуміли. Перше – це єдність. Тут, на цій сцені, в тому числі, стоять люди, які можуть одне одного критикувати. У нас можуть бути різні політичні чи економічні погляди. Але ми сюди прийшли, бо нас об'єднали вимоги до парламенту і до президента. Ви прийшли сюди, бо вас об'єднали вимоги до влади, законні вимоги, які вони обіцяли суспільству. Друге, це можливість домовлятися. Насправді, ця акція, вона має дуже хорошу природу. Ми об'єдналися не проти, ми об'єдналися за. Ми сюди прийшли з мотивацією нагадати нашим представникам те, що вони нам обіцяли. І третє дуже важливе, чого ми домоглися. Ми показали всій країні, ми показали поліції, ми показали парламенту, ми показали світу, що ми є мирною акцією. Ми показали, що ми допустимо кровопролиття. Ми показали, що ми не будемо прориватися в парламент. Ми показали, що серед нас немає зброї. Так вони намагалися дискредитувати нас, але ми довели. Ми є мирними українськими громадянами. І ми вимагаємо те, що нам належить. Озброєні цими досягненнями, ми повинні розуміти, що завтра змін не відбудеться. І це гра в довгу. І на це повинні налаштуватися. І буде нечесно сказати, що завтра чи після сьогоднішнього походу до адміністрації все зміниться. Це не так. Тому маємо запастися терплячістю, але маємо точно не зрадити нашу мирну природу, нашу змогу домовлятися, нашу єдність. Це те важливе, що сьогодні стане основою для майбутнього формування руху щодо зміни цієї влади. І нехай Бог нам допоможе. Слава Україні! Валерій Клочок.